Канцлер Німеччини Олаф Шольц, прем'єр-міністр Данії Мете Фредеріксен, Чехії Петр Фіала, Естонії Кая Калас і Нідерландів Марк Рютте звернулися зі спільним закликом до колективних зусиль для надання довгострокової підтримки Україні. У першу чергу звернення адресується США, а там свої перипетії і про них далі у нашому експлейнері. Лобійський тур Вашингтоном задля коштів Україні, так американська преса охарактеризувала візит генсекретаря НАТО Єнса Столтенберга до США цього тижня. А усе тому, що останній переконував консерваторів і союзників екс-президента Дональда Трампа розблокувати військове фінансування України. Столтенберг уже провів у Вашингтоні зустріч зі спікером Палати представників США Майком Джонсоном, іншими лідерами Конгресу та впливовими республіканцями. Мовляв, Джонсон висловив скептицизм щодо такої допомоги на тлі зростання занепокоєння перспективами Києва на полі бою. Зрештою, стратегія Білого Дому на цей рік не передбачає жодних значних територіальних здобутків, як повідомляє The Washington Post. Коли республіканці змішують внутрішню політику із зовнішньою, прив'язуючи допомогу Києву до угоди про безпеку внутрішнього кордону, це вкупі може мати жахливі наслідки. Ну а тепер про офіційні заяви, які були зроблені. Зброя в Україну – це шлях до миру, сказав Столтенберг у Вашингтоні. Напередодні під час спільної прес-конференції за результатами переговорів із держсекретарем США Ентоні Блінкеном, очільник НАТО висловив упевненість, що США і надалі будуть підтримувати Україну, зауваживши, що це в інтересах самих США та Заходу. Своєю чергою Блінкен заявив, що без схвалення Конгресом фінансування для допомоги Україні в її захисті від російської агресії буде під загрозою. Разом із тим, НАТО не відмовляється від політики відкритих дверей, і Україна одного дня буде таки членом Альянсу, каже Блінкен. Також США уже бачать наслідки призупинення допомоги Україні на полі бою. Столтенберг також висловив бажання у майбутньому запросити Україну приєднатися до НАТО як повноправного члена, цитую, «на певному етапі». Щодо можливих протистоянь між Росією і НАТО, у разі якщо Україна приєднається до Альянсу, то Столтенберг зазначив, що НАТО якраз створювався з метою запобігання війнам. У Білому домі розуміють занепокоєння європейців щодо затримки американської допомоги Україні, але досі сподіваються, що Конгрес ухвалить рішення про продовження підтримки. Про це розповів координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Помилка історичного масштабу. З такими словами директор ЦРУ закликав США не залишати Україну без допомоги у вирішальний момент. Вільям Бернс вважає, що західна допомога Україні є критично важливою для результату війни, і ця підтримка також є вигідною для США. Таку думку він висловив у своїй статті для Foreign Affairs. У НАТО чи без, але Україні потрібно готуватися до неповернення територій. Таке днями раніше заявив екс-командувач Збройних сил НАТО у Європі Джеймс Ставрідіс. Він припустив, що переговори щодо України можуть відбутися після президентських виборів у США. На думку Ставрідіса, війна між Росією та Україною закінчиться за корейським сценарієм. Україні доведеться погодитися з тим, що території на Сході, а також Крим, залишаться під Росією, а Москві – з приєднанням України до НАТО. Мовляв, і Росія, і Україна усе більше виснажуються у війні, тому значних змін на фронті не буде. Тим часом три європейські держави – Німеччина, Польща і Нідерланди – напередодні підписали угоду, яка має на меті спростити бюрократичні процедури для більш ефективного переміщення військ і озброєнь на східний фланг НАТО, про це інформує Reuters. Ну а от New York Times вийшла з великою статтею про НАТО, мовляв, перспектива обрання президентом США Дональда Трампа привела до усвідомлення у низці країн Європи, що Кремль може напасти і на них. Якщо досі США фактично гарантували безпеку у Західній Європі за рахунок своїх військових баз на континенті і вливаннями в бюджет НАТО, то Трамп натомість запевняє, що Вашингтон має обмежити фінансову участь у військовому альянсі і зняти з себе зобов'язання приходити на допомогу кожній натівській країні, яка зазнає атаки ззовні. До усього, НАТО зараз є досить неповороткою і повільною структурою, а усе тому, що після завершення Холодної війни демократичні країни континенту скерували трильйони доларів на розвиток освіти, медицини, будівництво житла, а не на розвиток військово-промислового комплексу. Зброєві заводи, залишені без замовлень, згортали виробництва. У 2006 році, занепокоєні неготовністю до потенційних конфліктів, країни НАТО зобов'язалися виділяти на оборону щонайменше 2% ВВП кожна. Однак до анексії Криму Росією у 2014
2013-му цю норму виконували лише три країни блоку. Торік таких країн було вже 11 із 28, але все одно цього недостатньо. На те, аби бути готовими до масштабних бойових дій знову, європейським країнам потрібно ще принаймні кілька років. У цьому ж контексті писав і The Times. Мовляв, НАТО має готуватися до російських ударів по Європі. Група генералів із Німеччини, США та Нідерландів прогнозують можливий наступ Росії на Європу через 3 роки. За їхнім сценарієм, спочатку росіяни завдадуть удару глибоко за лінією фронту, намагаючись вивести з ладу цивільну та військову інфраструктуру від заводів з виробництва боєприпасів і командних центрів до електростанцій, мостів і залізниць. Головні удари будуть завдані по Німеччині, яка нині є логістичним центром для постачання боєприпасів і підкріплень силам НАТО у Європі. Тому НАТО готує військовий Шенген, аби врятуватися від росіян. Вони сподіваються до липневого саміту у Вашингтоні домовитися про запровадження військової шенгенської системи, а це дасть змогу військовим конвоям вільно переміщатися країнами НАТО.